Вітаємо! Ми з України, і це подкаст «Переможеньки» від фактчекінгового проєкту «Вокщек» про наші перемоги воєнного часу. Почнемо сьогодні з новин розгрому ворога. Окупанти вже втратили 30% усіх танків, що є у армії РФ, 18% бронетехніки, 16% гелікоптерів та 14% літаків. Вражає, чи не так? Україна менш ніж за 3 місяці суттєво винищила армію Оркляндії, а завдяки санкціям Росія має, ну, дуже обмежені можливості для ремонту та випуску військової техніки. Ми б сказали, практично немає такої можливості. І не санкціями єдиними. ДБР зупинило поставки до Росії компонентів, які можуть використовувати в ракетобудуванні. Тримаємо оборону не лише на землі, а й на небі. За 28 квітня знищено 15 повітряних цілей російських окупантів, серед яких один літак, 9 безпілотників та 5 крилатих ракет. Захисники Донецької та Луганської областей за минулу добу відбили 9 атак ворога. Якби Росія не волала про свої успіхи, і навіть якщо щодня вдовбуватиме у мізки свого зомбіленду, що захоплює нові території, правдою це не стане. Атаки орків ефективно та нещадно відбивають. Збройні сили України звільнили від окупантів село Руська Лозова на Харківщині. Це стратегічно важливий населений пункт, що знаходиться на автомобільній трасі Харків-Бєлгород. Саме з цього передмістя в часи окупації ворог вів прицільний вогонь по цивільній інфраструктурі та житловим масивам Харкова. А полк Азов повідомив, що в нерівному у бою за Маріуполь за 65 днів війни знищив щонайменше 1157 окупантів та поранив щонайменше 520 ворогів. Загалом вже 23 тисячі орків відправились на концерт Кобзона. В СБУ кажуть, що українські захисники так нищать російських окупантів, що ворожі ангари з грузом 200 забиті битком. І мало ворогам втрат на фронті, вони продовжують самі себе знищувати. У головному управлінні розвідки розповіли, що в окупованій Киселівці, це Чорнобаївська сільська громада Херсонської області, відбулась перестрілка між військовими Росії, чеченської та бурятської національності. В нічному інциденті відзначились по понад 50 учасників з кожного боку. Точна кількість поранених і загиблих досі невідома. Причини міжетнічного конфлікту полягають в небажанні бурятів вести наступальні бойові дії та нерівноправність умов з чеченцями. Останні взагалі не бувають на передовій, залишаючись в тилу виключно в якості так званих загороджувальних загонів. Їхнє завдання – спонукати підрозділи окупантів до активних дій, тобто відкривати вогонь по тому, хто намагається відступати. Ще одна причина – нерівномірність розподілу награбованого. Основний зиск від мародерства отримують ті ж чеченці. З причини небажання брати участь у наступальних діях виник конфлікт між командирами та особовим складом підрозділів Збройних сил Росії в окупованій Федорівці Запорізької області. Росіяни жаліються місцевим жителям на обман при підписанні контрактів та отриманні згоди на участь у бойових діях. З'ясувалося, що російським контрактникам була обіцяна операція за так званим кримським сценарієм, тобто відсутність спротиву з боку України, виділення житла на зайнятих територіях та спокійне проходження служби. Побачивши реальну картину, багато росіян відмовились вести подальшу службу. Це спричинило конфлікт, розбиратися в якому прибули навіть представники ФСБ. Частину військовослужбовців після проведених допитів увезли в невідомому напрямку. До місця несення служби вони не повернулись. Ось така історія. Тим часом з Росії продовжують тікати компанії, а санкцій навпаки стає дедалі більше. Провідна данська енергетична компанія Ørsted відмовилась платити за постачання російського газу в рублях. В Італії навіть скрутять кондиціонери влітку, аби лише у будь-який спосіб зменшити залежність від газу Росії. Загалом через санкції видобуток «Газпрому» впаде до 5-річного мінімуму, повідомили у Reuters. Крім того, Норвегія закриє свої кордони і порти для російських вантажів. Вантажівок та суден. А грузинська компанія «Боржомі», 60% акції якої належить російській «Альфа-груп», заявила про зупинку 2 своїх заводів через санкції. Щодо підтримки України, то у Рейк'явіку з'явилась площа Київ на знак підтримки українського народу. У Литві створили мурал, на якому зобразили прощання українського прикордонника із дружиною. А у Гданську з'явилася площа героїчного Маріуполя. Нідерланди та Азербайджан відновлюють роботу своїх посольств у Києві. Тож
Україну підтримують не лише зброєю, фінансами, а й на культурному та дипломатичному рівні. Ну і закінчуємо на головній перемозі минулої доби. Палата представників США остаточно схвалила ленд-ліз для України. А ще Польща передала Україні понад 200 танків, а зенітні ракетні війська повітряного командування «Південь» отримали зенітний ракетний комплекс С-300 від країн-партнерів, який значно підсилив протиповітряну оборону в Південному регіоні. Тож, вороги, начувайтеся. Скоро втрати окупантів зростатимуть у геометричній прогресії. А ми із вірою у всі сили оборони України бажаємо вам тихої та спокійної ночі. Почуємось!